Таємниці вакцини від коронавірусу та 2,5 тонни грошей вдома у Порошенка. Вітаю, друзі, з вами «Секретні матеріали» і я Євген Плінський. Ми починаємо. Що таке для вас багато грошей? Ну, це так, щоб одразу купити квартиру, машину, будинок? Можливо. Але для наших депутатів багато грошей – це не сума, а вага, якою вони міряють свою готівку. Наприклад, у Петра Порошенка вдома лише в гривнях зберігається 1,5 тонни грошей. А от яка вага його доларів – дивіться вже в сюжеті. В новорічну ніч із зверненням до народу вийшов 5-й президент Петро Порошенко. Попри святкову атмосферу навколо, говорили і про сумне. 20-й рік добряче нас потріпав. А от за 2 тижні до цього його дружина в статусі новообраного депутата Київської міської ради подала свою першу фінансову декларацію. Де серед численних пунктів виявилось, родина Порошенків тримає вдома майже 48 мільйонів доларів готівкою. Для розуміння, вага 1 мільйона доларів США купюрами по 100 доларів сягає близько 10 кілограм. Отже, родина екс-президента може тримати вдома близько 0,5 тонни доларових банкнот. Справедливості заради, в сімейному палаці в Козині є де їх зберігати. Водночас в українському політикумі з'явилась нова тенденція – зберігати гривні вдома і готівкою. Оскільки ці люди тримають ці кошти під матрасом, є ризики говорити про те, що ці кошти мають нелегальне походження, отримані не зовсім законним чином, і їх просто неможливо покласти на банківський рахунок. Мільйон доларів готівкою плюс 200 тисяч євро готівки тримає вдома народний депутат Давид Арахамія. Його колега, депутат Юрій Корявченков, тримає вдома 100 тисяч доларів. Їх колега по фракції Олег Воронько зберігає вдома майже 3 мільйони доларів. Мільйон євро, а також франки і шекелі. Все це готівкою. Зазвичай це відбувається тоді, коли людина не довіряє існуючій фінансовій системі чи фінансовому інституції. Економісти кажуть, посадовці зберігають гроші вдома так само, як і більшість українців. Ті люди, які зберігають тонни доларів і гривень у себе вдома під матрасом, не мають морального права управляти фінансовою системою держави і банківською системою, оскільки, по-перше, вони не довіряють банківській системі, якщо вони не розміщують кошти в українських банках. Водночас серйозні суми в деклараціях ще зовсім не означає, що вони є насправді. Уповноважені особи на підприємствах, установах, міністерствах повинні створити комісії і перевірити, чи є ці кошти, чи вони відсутні. Вписуючи десятки, сотні тисяч, а то й мільйони готівкою, дехто таким чином може просто узаконювати свої статки. Це є таким собі дзвіночком для органів фінансового моніторингу перевірити, якщо тонни коштів зберігаються в окремих якихось приміщеннях, просто цілі кімнати для цього призначені, то органи фінансового моніторингу мали би перевірити легальність походження таких коштів, чи не вкрадені вони у людей. Водночас гроші під матрацом, якщо для власної душі спокій, то не завжди безпечно. Наприкінці грудня у своєму домі був пограбований, а потім сильно побитий мер міста Бровари, що під Києвом. Злодії, за його словами, забрали всі заощадження, а це близько 10 тисяч доларів. Однак таких коштів у декларації броварського мера немає. Те, що Трамп забороняв, Байден дозволяє. Відтепер в США трансгендери можуть знов вступати до лав армії. Новообраний президент Америки Джо Байден скасував указ свого попередника Дональда Трампа, який обмежував права трансгендерів у проходженні військової служби. У 2016-му екс-президент-демократ Барак Обама дав зелене світло трансгендерам на військовій службі. Коли до Білого Дому прийшов республіканець Трамп,
Він заборонив трансгендерам вдягати військову форму. На відміну від Трампа, новий американський лідер вважає, що люди, у яких біологічна стать не співпадає з тим, ким вони себе відчувають, не є перешкодою для проходження військової служби. Адже могутність Америки полягає в її розмаїтті. Це відновлення позиції, яку підтримували попередні командири, а також секретарі. І те, що я роблю, це дозволяє всім кваліфікованим американцям служити в своїй країні у військовій формі. І, по суті, відновлює ситуацію, яка існувала раніше. Якщо рішення Байдена про трансгендерів вас засмутило, то завтра ми здивуємо вас ще більше. За версією французьких дослідників, президент США Джо Байден є нащадком українців та походить із давнього роду київських князів. Дослідивши родовід американського лідера, французи самі були шоковані. Схоже, цей факт і пояснює велику увагу Байдена до України. Але детальніше розкажемо вже завтра. Війна за вакцину – саме під таким гаслом продить цей рік для всього світу. Налякані вірусом влади усіх країн розпочинають боротьбу за право першими захистити своїх громадян. Але закони ринку кажуть, що якщо попит більше, ніж пропозиція, то маніпулювання, підробки та спекуляція неминучі. Секретні матеріали розпочинають серію сюжетів, присвячених вакцині від COVID-19. Які з них доступні, які безпечні, а які політичні. Що з цього набору дістанеться нам, дивимось разом. Проблема вакцинації та її доступності набирає нових обертів. Буду відвертим, світ перебуває на межі катастрофічного морального падіння. І ціна цього падіння буде вимірюватися життями і засобами для існування жителів найбідніших країн світу. Вакцинація наглядно показує, що таке класова нерівність. Адже молодих і здорових із багатших країн вакцинують раніше вразливих людей із бідніших країн. Як мінімум 49 країн з високим рівнем доходу отримали більше 39 мільйонів доз вакцини. Одна з країн з найнижчим рівнем доходу отримала всього 25 доз. Не 25 мільйонів, не 25 тисяч, а тільки 25 доз. Лікарі вважають, що нерівний доступ до ковід-вакцини загрожує подальшим поширенням коронавірусу та появою його небезпечніших версій. Чим більше випадків людей з цією хворобою, тим більша ймовірність, що цей вірус здобуде якісь такі мутації, які дозволять йому зовсім по-іншому передаватися, не так добре діагностуватися чи не так добре лікуватися. Світ вже почав масово вакцинуватися від коронавірусу. Україна ж до цього процесу поки готується. За оптимістичним сценарієм, щеплювати українців розпочнуть у середині лютого. Це, думаю, що з середини лютого ми почнемо вакцинуватися. За підрахунками МОЗ, першочергової вакцинації в Україні потребують приблизно 21 мільйон людей. Стільки людей є у всіх групах ризику. Це в нас передбачено загально до 30 мільйонів наших громадян, які ми повинні надати можливість доступ до вакцини. Чому я наголошую на цьому? Тому що в нас вакцинація добровільна. Проте, за даними соціологічного опитування, бажання вакцинуватися в українців невелике. 52% українців не готові зробити навіть безкоштовне щеплення від ковід. На превеликий жаль, це те, що нас занепокоїть, що в нас зараз кількість людей, які готові до вакцинації, безкоштовно, це близько там 43%. Мільйони українців від вакцинації відмовляються, боячись побічних ефектів. В Ізраїлі у 13 людей з'явився лицьовий параліч. У Норвегії після вакцини від COVID-19 померли 29 літніх людей. Проте побічні ефекти, за словами експертів, звичайна річ для будь-якої вакцини. А перелік можливих побічних реакцій на COVID-вакцину прийнятний. Навіть якщо щеплення буде мати певний побічний ефект, то все одно його пряма ефективність в цих групах буде колосально переважати над побічними ефектами. Однак завжди про це буду дискутувати. А чи це відбулося не внаслідок? Тому, звичайно, зручніше щепити молодих здорових. У міністерстві запевняють, що вакцина в Україні буде якісною. Ми будемо використовувати тільки ті вакцини, які є ефективними, які є безпечними.
Ми в себе в контракті поставили, що ефективність повинна бути не менше 70%. Ми навіть підвищили той світовий стандарт. Окрім перевірених європейських, американської та китайської вакцин, вакцину Україні наполегливо пропонувала і Росія. Проте пропозицію купівлі супутника В відразу відхилили. У нас не існує документів, підтверджуючих безпечність і саму прозорість проведення, в тому числі третьої стадії клінічних випробувань. У нас є вакцини інших виробників з інших країн. З країн, які в нас не забирали територію, не приносили країни війну, не забирали життя українців. Харківська фармакологічна компанія «Біолік» навіть звернулася до МОЗу з проханням зареєструвати російську вакцину для її виробництва та реалізації в Україні. Проте міністерство у своєму рішенні категоричне. Виявляється, що на сімейній зраді можна добре підзаробити. Молоде подружжя з Тернопільщини вимагало кругленьку суму у чоловіка, який наставив роги іншому. Чоловік дізнався про зраду своєї жінки, спочатку ошалів, а потім, подумавши, вирішив скористатись цим для свого збагачення. За секс зі своєю жінкою він вимагав у коханця не пробачення, а гроші – $5000 за мовчання. Не заплатить, дружина коханця дізнається про усі подробиці його сексуального життя поза родиною. Коханець виявився незлякливих і пішов у поліцію, де розповів усі деталі. В підсумку, подружжя взяли на хабарі у розмірі $4300. Чи буде розлучення обох пар, поки що невідомо. Але те, що за вимагання грошей шантажистам може світити строк – це факт. Спецоперація СБУ із затримання професійного мінувальника. Служба безпеки України викрила цілий офіс з анонімного мінування під замовлення, розташований у Запоріжжі. Через спеціальний сайт за винагороду ці ділки приймали інформацію, що та коли треба замінувати, і виконували. За такий бізнес тепер їм загрожує до 8 років за ґратами. А далі справжній голівудський скандал. Цього разу зірку американського кіно Армі Хаммера звинуватили у канібалізмі. Скільки крові він випив із своїх подружок та чи з'їв когось, розказуємо за мить. Черговий секс-скандал на голівудських пагорбах. Вже тиждень не вщухають пристрасті навколо актора Армі Хаммера, зірки фільмів «Називай мене моїм ім'ям» та «Агенти Анкл», якого звинувачують у канібалізмі та насильстві. Все почалося після публікації листувань жінками, яких актор запевняє в тому, що він канібал і не відмовився б випити крові дівчат та з'їсти їх. Своїй екс-коханні Кортні Вусикович він писав, що хоче приготувати її ребра на барбекю. Ти можеш прийти і бути моєю власністю, поки не помреш. Як би я хотів відрізати один твій палець на нозі і тримати його при собі в кишені, щоб у мене завжди був шматок тебе. У інтерв'ю виданню «Нью-Йорк-Пост» вона порівняла стосунки із зіркою з тим, якби вона зустрічалась з Ганнібалом Лектором. Це було дивно. Він каже, хочу відкусити від тебе шматочок. Якщо у мене з'явиться ранка на руці, він любив присмоктатися до неї або лизати її. Ще одна колишня дівчина актора, 22-річна Пейдж Лоренс, теж не стала мовчати. Вона розповіла, що під час інтимної близькості Армі вирізав на її тілі першу літеру свого імені і опублікувала фотодоказ. Він справді думав, що його фантазії – це нормальна поведінка в БДСМ. Я хочу, щоб Армі звернувся до своїх демонів, побачив біль і травми, які він завдав мені та іншим жінкам. Інші жінки актора теж видали на нього компромат. Армі тренувався на манекенах, як зв'язувати жінок під час сексу. Фото із зв'язаними ляльками він надсилав своїм коханкам, а ховав їх у гаражі в будинку колишньої дружини. Жінка шокована тим, що відбувається, і запевняє, що не впізнає колишнього чоловіка. Тепер, аби зустрітись з нею та дітьми, Армі має здавати тест на наркотики. Адже прихильники знайшли закритий акаунт актора, де
він зізнається у своїх наркотичних розвагах, а також запевняє, що заборонені речовини – веселіше за розлучення. У Голлівуді такі скандали ніколи не лишаються непомітними. Після опублікованих переписок чоловік відмовився від участі у зйомках нового фільму із Дженніфер Лопес. Чи вдасться актору зберегти кар'єру та чи не перейде скандал у правову площу, покаже час. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 2+2. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.